виходимо на сцену, і я бачу, що запустили вже музику, тобто фонограму. Мої хлопці якось встигли спочатку переді мною, а там, як зараз пам'ятаю, такі досить круті східці були. Я по тих східцях поки вийшов, але після війна з координацією проблеми вже були. І на початку сцени був такий великий пожежний басейн. З такої глибини, десь сантиметрів 30. Я бачу, що поки я буду оббігати той басейн, я вже не встигну до мікрофона. Я думаю, що я через нього легенько переступлю акуратно. Я зробив один крок, коли я робив другий, ліва нога підігнулася, і я всю масою занурився в ту воду. Ну і, можливо, за той артистизм нам то третє місце дали, так що я думаю, що воно зіграло немаленьку роль, звичайно, такий відвертий скачок в воду. І потім я вийшов, встиг, правда, вже на другий куплет, але публіці то подобалося.